Командуючий військами оперативного командування «Південь» генерал-лейтенант Анатолій Саратенко передав місту подяку за підтримку, яка надається армії, за сприяння та надання дієвої допомоги у відновленні автомобільної техніки для бійців АТО. Грамотами були нагороджені мер міста Юрій Вілкул, його перший заступник Олександр Фіщенко та заступник міського голови Костянтин Біліков. Нагороди за дорученням генерала вручив боєць 40-го батальйону Валерій Крижов. Дуже приємно, що в нас в місті спокійно. От ми виїжджаємо з Луганської області, з Донецької, вже заїжджаємо в Запорожжя, як то лежить, Дніпропетровську область. Ну, в місто заїхав, взагалі легко. Місто спокійне, місто нормальне. От, і нам завидує вся Україна, от Криворуська. Особливо генерал інтересується про мера, про нашого, про міську владу, от як і так. Ну, з таку допомогою даєте, розумієте? Якщо всі їдуть на ротацію зверху на машинах під дождем, під снігом, до наших їдуть на комфортабельних автобусах. Дуже приємно, відчувається підтримка. Мер подякував за високу оцінку роботи міського штабу допомоги військовослужбовцям. Ми працюємо для наших героїв-защитників. Спасибо вам. Для їх сімей, які тут знаходяться, і для тих, які повернулись сюди. Зараз розробляємо нову програму разом з асоціацією і по реабілітації. Всі питання, щоб допомогти кожному. Міським штабом допомоги військовослужбовцям налагоджений постійний зв'язок з бійцями АТО. Найближчим часом готується до відправки 3 гуманітарних вантажі на схід. На прохання командування 17-ї танкової бригади виділено 3 автобуси для перевезення під час ротації 130 військовослужбовців до місця дислокації їхніх підрозділів.